Ми знаходимося на фактично війні, і щодня наш суверенітет, незалежність, наші воїни відповідно боронять. Дійсно, ось сьогодні ми розглядали питання бюджету на наступний рік області, враховуючи ті показники державного бюджету, які було прийнято. Дійсно, ми відповідно плануємо збільшити програми фінансування наших військових. Звичайно, що цього недостатньо для того, щоб повноцінно забезпечити матеріально-технічну базу з нашого боку, я маю на увазі. Однак ми будемо і надалі сприяти для того, щоб дійсно підтримувати матеріально-технічну базу.